Всіх вітаю! Потрапив до мене ось такий літій-залізофосфатний акумулятор Kodi Energy 120 Ах, 12 вольт. Власник каже, що майже повністю перестав тримати заряд. Або великий розбаланс, або, можливо, проблема з комірками. Каже, що використовував з інвертором Вольт Польська, 1000 Вт, здається. І думає, можливо, неправильно інвертор заряджає, що він не призначений для роботи з літій-залізофосфатними акумуляторами, а лише свинцевими. Інвертори типу Вольт Польська, вони заряджають, здається, до 14 вольт, в принципі, немає ніяких проблем. Можливо, накопичився дисбаланс з часом і акумулятор перестав тримати. Виконаний він на базі пакетів, це не призматики, пакети поміщені в текстоліт. Протестую наємність кожну групу пакетів і приймемо рішення, чи можна акумулятор оживити, просто відбалансувати, чи можливо поставити якийсь балансир додатковий. Цього виробника акумулятори я ще не тестував, не знаю, чи вони всі виконані на пакетах, чи можливо є версії на призматиках. Значить, встановлена GBD BMS на 100 А, звичайно не смарт, блютузу немає. Є ось такий додатковий індикатор. Рахуємо, що це просто вольтметр, те, що він відображає 90%, немає нічого спільного з реальністю. Можна на ці значення навіть не дивитися. Мінусові провода від BMS 10 АВГ, 2 в паралель, а плюсовий на 8 АВГ. Ось видно, 8 АВГ. Відкрив текстоліт і бачимо ось такі пакети. Я ще власника запитував, кажу, там точно нові пакети? Він каже, я привідкрив текстоліт трошки, заглянув, начебто нові, гарно виглядають, але не схоже це на нові пакети. Бачимо, було 2 тестування їх, це 58 Ах віддав під час одного тестування. Тут інша наклейка, 60 Ах, різні дати тестувань. Не знаю, напевно, там рік спочатку, а потім 12.07. Цей тест був або в 22-му році, або в 21-му. Пакетів встановлено 8 штук по схемі 4S2P і об'єднується на лазерній приварці з цієї сторони. В принципі, виводи від пакетів видно, що не приварені додатковими. Це оригінальні виводи від пакетів, начебто. А ні, я помилився. Відрізані, бачимо, клеми, приварені додаткові, які вже лазером зварюються на алюмінієвій цій пластині одна до іншої. Зараз внутрішній опір поміряю, якщо більш-менш щось там буде схоже, тоді вже можна протестувати наємність. Ось така краса з боку є ізолятори між різними групами пакетів. Начебто сильно не надуті, хоча тут, бачу, є певна щілина, зазор. Перша група пакетів 0,48 мОм і на напругу, до речі, звертаємо увагу 3,2 вольта. Навіть по першій групі пакетів зрозуміло вже, що тут є дисбаланс, тому що загальна напруга по акумулятору 13,3 вольта. Друга група пакетів 0,53 мОм, напруга 3,37. Ось вам звідси і вся математика. Друга група пакетів майже заряджена, відсотків 90, а перша група пакетів майже розряджена. Третя група пакетів 0,8 мОм, значний розбіг по опору, 3,36 напруга, але враховуючи те, що тут у нас приварки не оригінальні, можливо, погана якість приварки. На четвертій групі не можу нормально поміряти опір на самих оцих виводах, бо вони якісь окислені, тому міряю просто на алюмінію. 0,77, 3,36 напруга. Виходять перша і друга група, опір однаковий, і третя, четверта група, опір однаковий. Перша розряджена найбільше по рівню заряду саме. Добре, давайте все-таки заради спортивного інтересу протестую наємність кожну групу пакетів, але загалом бачимо, що велика розбіжність по опору. Тому не факт, що цей акумулятор вийде в майбутньому використовувати. Підключив тестер ZKT, щоб протестувати кожну групу пакетів. Спочатку перша. І тестую по такій програмі струм заряду і розряду 40 А. Трошки пришвидшу тест. Час очікування 5 хвилин буде і спадання струму 5 А. І, до речі, бачимо, як стрімко росте напруга, 3,44 вольти вже при струмі 40 А. При тому, що це 4-провідна система вимірювання, напруга окремо вимірюється, струм не мав би сильно впливати. Напевно, комірки не дуже якісні і при протіканні великого струму бачимо, як у нас стрімко зростає напруга. Перша група пакетів, тестування завершилось, графік рівний правильний і віддала група 119,4 Ах, 375 Вт-годин. Загалом непоганий результат, як для вживаних пакетів. Друга група пакетів віддала 114,4 Ах. Третя група віддала 116 Ах. І четверта група пакетів віддали 114 Ах. Фінальні результати тестувань записав на акумуляторі. Різниця між мінімальною і максимальною групою 5 Ах. Начебто не дуже критично, але все-таки різниця суттєва. Але більш важливо саморозряд оцієї першої групи. Після тестувань ємності минуло вже декілька діб, всі групи пакетів заряджалися по однаковому алгоритму, однаковим струмом. Зараз я акумулятор дозарядив загалом і подивимося, який дисбаланс по різним групам. Значить, перша група має 3,365 вольт, друга група 3,5,1,
третя 3,58 і четверта 3,46. Бачимо, що перша група, вона раніше всього тестувалась, так я розумію, але все одно на ній найменша напруга, відповідно, є підвищений саморозряд. Наскільки це критично, не знаю. Мені здається, активний балансир, в принципі, вирівнював би і справлявся з таким дисбалансом, але все одно саморозряд є. Пасивний балансир точно не справляється, як бачимо. І оцей дисбаланс накопичується з кожним днем, коли акумулятор просто навіть лежить, він потрошку саморозряджається по першій групі. Тому варіантів тут не дуже багато. Або взагалі не використовувати цей акумулятор, або додати активний балансир, смарт-балансир, щоб виставити цей нижній поріг початку балансування, там 3,4 вольти, і буде паралельно працювати з цією БМС. Або замінити БМС з активним балансиром, G-Kong, наприклад, і цю БМС взагалі прибрати. Пораджуся з власником, що він захоче, можливо, сам буде встановлювати балансир чи БМС замінювати. Перевірив верхній поріг спрацювання цієї БМС по захисту 3,72 вольта. Трошки забагато, але в принципі не критично. Можна додати хоча б активний балансир і акумулятор ще послужить певний час. Але треба враховувати, що перша група трошки проблемна, є саморозряд. І невідомо, коли цей саморозряд може стати критичним, що балансир буде постійно перекачувати в неї енергію і маскувати цим саму проблему. Підключив замість першої комірки лабораторник, подивитися струм балансування рідної БМС, збільшую напругу 3,5 вольт. Початок балансування, струм балансування 100 мА. Начебто і не такий маленький струм балансування, але не встигає балансувати. Я спробував відбалансував комірки вручну, майже в ідеал. Потім пасивний балансир, вже думаю, може справитися, але по факту не справляється взагалі. Навіть натяку немає, що справляється, тому спробував, підключив активний балансир DLE, в нього струм балансування там до 1 ампера. Ось такі напруги по елементам, розбіжність 0,01 вольт. Балансир цілком справляється. Ну, видно, що перша комірка, перша група пакетів, вона має найменшу напругу. І балансир хоче перекачувати в неї. Це в мене акумулятор зараз стоїть в буфері, підзаряджається. Відключаю заряд і відключаю балансир. Подивимось, наскільки швидко буде акумулятор розбалансовуватись без балансиру. Ось такі напруги, поки що 1/100 0,01 вольт між найбільшою і найменшою. Минуло 20 хвилин. Ось такі напруги по коміркам. 3,48 перша група пакетів має. І там по 3,54. Розбіжність 0,062 вольта. Досить багато. Це зараз працює пасивний балансир, бо він підключений так само. Лише активний балансир відключений, пасивний продовжує працювати. Ну і бачимо, що не справляється. Початок балансування пасивного 3,5 вольт, але перша група пакетів саморозряд більший. Пасивного явно недостатньо, а активний начебто справляється. Давайте зараз без заряджання акумулятора просто включаю пасивний балансир і подивимося, які будуть значення по напрузі. Минуло 10 хвилин, балансир зупинив роботу, розбіжність менше 1/100, в налаштуваннях виставлено початок роботи при 0,1 вольту. Все добре, за 10 хвилин відбалансував ідеал. Періодично бачу, що балансир запускається в роботу, коли напруга на першій комірці, на першій групі пакетів просаджується трохи, за рахунок саморозряду, тоді балансир включається в роботу і ще добалансовує. Минула доба, я трошки акумулятор підзарядив і бачимо ось такий дисбаланс. Це балансир зараз не працює, мінімально 3,37 вольт, і ці комірки більш-менш непогано, друга, третя, четверта по 3,55, 3,57 вольт. Загальна розбіжність 0,2 вольта. Є саморозряд першої групи пакетів. Я власника, в принципі, попередив. Власник мені повідомив, що акумулятор з самого початку все-таки тримав не дуже добре. Якщо так по розрахунку, приблизно 30-40% від того, що він мав би тримати. Робота із комп'ютером була. І він тримав десь там 3-4 години, а потім вже в кінці став тримати там 30 хвилин. Тому, скоріш за все, з самого початку був значний саморозряд першої групи пакетів. Поговорив з власником, і він попросив мене, щоб я встановив іншу БМС. G-Kong BMS, 2 А струм балансування, робочий струм 200 А. Трошки, може, і занадто для такого акумулятора, але якраз мені ця БМС приїхала. 2 А активний балансир, я думаю, буде цілком достатньо для цієї групи пакетів. Ну, єдине, що попереджу власника, щоб він періодично дивився за оцією групою пакетів. Якщо 2 А струм балансування вже не буде вистачати, буде постійно балансувати цю першу групу пакетів, ну тоді вже треба акумулятор розбирати і, можливо, замінювати групу пакетів, або тоді вже відправляти акумулятор на утилізацію.
Загалом активний балансир Daily на 1 А, він приблизно так само буде працювати по швидкості, як і 2 А G-Con BMS, тому що тут у нас відбувається балансування, перекачується енергія спочатку в конденсатори, потім з конденсатори у найслабшу комірку, а тут ми працюємо одразу із найслабшою або найбільш зарядженою коміркою, і з неї зливаємо в загальну шину або з загальної шини акумулятора беремо і підзаряджаємо на слабшу комірку, тому приблизно по часу балансування однакове, що 2 А, що тут 1 А. G-Con BMS трошки ширше по розміру, але і в корпусі було зайве місце. Цей дисплейчик, може, приберу, можливо, встановлю сюди додатковий, запитаю власника, чи йому треба, а ні, то буде просто по Bluetooth підключатися. Силові з'єднувальні провода, думаю, не буду перероблювати, залишу старі, які були до цієї BMS. По цим відрізаним терміналам я показував, як один приварений. От дивіться, як точно видно, що вони вживані, бо тут така невеличка відстань. Оригінального термінала залишена тут така довга. Тому вони відрізалися, просто як було по факту можливо його відрізати. Звідки, на мою думку, взагалі беруться такі вживані пакети. Наприклад, був якийсь акумулятор в зборі, там стояла БМС з пасивним балансиром, і почався саморозряд групи пакетів. І акумулятор розібрали і вирішили збирати якісь менші акумулятори, типу, що воно там буде працювати. Але так само ця група, яка мала підвищений саморозряд, вона і сюди потрапила, чи пакет, чи група пакетів. Вони наємність лише протестували, що 119 Ах видало, але ж на саморозряд вони його сильно не перевіряють, ну, скоріш за все. І пропустили ось таку групу пакетів. Встановив, підключив G-Con BMS, залишив балансувальні провода на всяк випадок для підключення до 8 комірок. Значить, стосовно балансувальних проводів, я їх обрізав, але зробив однакову відстань всіх проводів. Хоча можна робити і не однаково, так як G-Con вимірює напругу, коли струму балансування фактично немає. BMS підняв над текстолітом десь на 2 мм, щоб напряму не передавало тепло текстоліту і пакетам. Просто приклеїв її на герметик до текстоліту і скотчем зафіксував додатково. Заміню той дисплей, який є на акумуляторі, на рідний від G-Con. Він підключається саме в BMS. І відображає те, що вимірює BMS, рівень заряду акумулятора, струм, напругу буде відображати. Тому що BMS точно рахує, скільки ампер-годин вийшло, зайшло, ну, більш-менш коректно. І це набагато краще, ніж той вольтметр, який на корпусі встановлений, який взагалі не розуміє, який фактичний рівень заряду акумулятора. Ось такі напруги по елементам зараз BMS відбалансувала. І, до речі, початок балансування буду виставляти від 3,3 вольта, не 3,4, як зазвичай виставляю. Тому що якщо акумулятор буде лежати на зберіганні, перша група може сильно розрядитися. А так BMS буде підтримувати однакову напругу на всіх групах пакетів, навіть під час зберігання. Потім, коли вже акумулятор піде заряджатися вище, ніж 3,4 вольта, можливо, і трошки розбіг по напрузі, але це краще, ніж взагалі вона буде провалюватися і не буде жодного балансування в режимі зберігання. Встановив пакети і BMS в корпус, дисплей замінив. Не показав ще, напевно, стосовно температурних датчиків. Один датчик з цієї сторони вивів найближче до пакетів, інший датчик з цієї сторони. Щільно приклеїв датчики до самих пакетів. Дисплей в даному випадку зовнішній на 2,3 дюйма. На 3,2 дюйма врізний не поміщався по висоті, тому що BMS більше по товщині і по розмірам дисплей заважав би. Немає місця, щоб 3,2 врізати. Це можна було той залишити, і, наприклад, 3,2 врізати десь з цієї сторони, або на передню частину, якось ще на задню частину врізати. Балансир справляється без проблем, вирівнює все в ідеал. Зараз розбіжність менше для початку балансування, 0,07 вольт, тому балансир не вмикається. Так, загалом 2 А струм балансування буде трошки з запасом, якщо навіть зросте саморозряд першої групи пакетів ще більше. Спробував під навантаженням, дав 50 А довгочасне навантаження. Тримає акумулятор без питань, сильно не нагрівається з'єднання, BMS, а під навантаженням 100 А нагрів суттєвий. Довгочасно все-таки 100 А не варто навантажувати. Хвилин там 10-20 без проблем. Буду завершувати відео. Хто мав справу з акумуляторами Kodi Energy, розбирав їх, бачив, як вони всередині виконані, чи на пакетах, чи на призматиках. Відпишіться, в кого є досвід, цікаво, як інші моделі акумуляторів цього виробника виконані. Дякую за перегляд і всім гарного дня!